закінчить кольорові сни і прокидатися не від розривів. Так вийшла я живим, прийшов з війни, змарнів загартованим сивим, а там лишилися мої брати, величні лицарі твої країни. Щоб мир та спокійненьки берегти, твій спокій, моя рідна Україно. Повертайтесь додому, мої дорогі, Україна за вас молить Господа Бога. Нехай згинуть назавжди усі вороги, з вами разом прийде перемога. Повертайтесь додому, мої дорогі, з новим щастям у долі вертайтесь. Повертайтесь живими, додому живими, додому живими вертайтесь. По-новому з криниці воду п'ю, по-іншому виховую малечу. Ми вільні люди у своїм краю, мої ангельські крила, крила лелечі. Гірка на присмак доля, як полин, та її долю іншу не шукають. Стає за батьківщину кожен син, життя вітавши, все ж перемагаю. Повертайтесь додому, мої дорогі, Україна за вас молить Господа Бога. Нехай згинуть назавжди усі вороги, з вами разом прийде перемога. Повертайтесь додому, мої дорогі, з новим щастям у долі вертайтесь. Повертайтесь живими, додому живими, додому живими вертайте. Живими вертайте. З новим щастям у долі вертайтесь, повертайтесь живими, додому живими, додому живими вертайтесь. Живими вертайтесь. Браво, браво, браво. В нашій студії солісти військово-музичного центру Збройних сил України Іван Супрун і Дар'я Заводун. Вітаємо вас. Дуже приємно, дякуємо. Вітаємо. Вітаємо вас. Вань, ну зараз ти заспівав таку пісню просто до сліз. І наскільки ми знаємо, що ви разом з військово-музичним центром все ж таки виїжджаєте до зони АТО. Наскільки емоційно важко виступати перед хлопцями, перед тими хлопцями, які бачать цю війну? Ви знаєте, звичайно, ці останні 6 років в світі того, що проходить у нас на сході країни, у нас якби основна задача – це забезпечити концертну діяльність на сході країни для наших військовослужбовців. І щодо вашого питання, чи важко емоційно, я вам скажу, перші роки, коли ми їздили, то, звичайно, і армія була трішки інша. Я думаю, це нікому не секрет. Ось так. Армію збирали буквально по крихтам і робили з цього боєздатні одиниці бойові. Ось. І до цього звикаєш насправді. І працювати в таких умовах, ось коли це поля, коли це ліси, коли це палатки, польові умови, так скажемо. Або навіть ми часто працюємо для поранених у госпіталях. Тобто ми безпосередньо приїжджаємо в госпіталь, тому що люди деякі бувають лежать там, чи вони погано пересуваються. От, і ми працюємо там. Однозначно, там це потрібно. Однозначно. І багато там музики не буває точно. Буває, хлопці кажуть, до нас приїздите і ви, і колег багато. Багато хто туди приїздить. Ось, тому вони завжди сприймають, звичайно,
світять позитивно, сприймають це все на таких на гарних емоціях. Ось в будь-якій ситуації людині завжди не вистачає теплоти, не вистачає доброти. Тому, а тим більше в тих умовах, в яких вони знаходяться, це дійсно бойові умови і з усіма цими, да. Ось тому. Звикаєш насправді, але все ж таки, звичайно, залежить від контингенту. Ти мені скажи, хлопці дякують? Однозначно, звичайно, дівчата вони більше дякують. Вони на полях можуть пообривати всі польові квіти. Там тільки одна присутність задарити. Дівчат так, так. Вже піднімає нас. Але інколи я вам скажу, мені теж щастить, інколи щастить. Там жіночки. Треба сказати до честі жіночок, так, вони теж служать багато у нас, і дівчата, і багато військовослужбовців, то вони теж підходять, дякують, тоді вже мені приємно. А ну це якби це все трішечки я утрірую. А насправді, звичайно, дякують. І приїжджайте, ми вас будемо чекати. Ви мені скажіть, зараз я так розумію, ви вже звикли до того, що ви їздите в зону АТО. А перший раз, коли ви їхали, ще не було це страшно? От для тебе, Іван, ти чоловік більш стриманіший, більш так лояльніше до цього поставився. А от для дівчат, я думаю, тут були певні моменти, чи ні? Я не скажу за всіх дівчат, але для мене, я тоді це сприймала як навіть те, що я їду на військові якісь дії, там, де проходить ще щось, а я просто цікавилася цією подорожжю. Мені було цікаво, що, як там, який дух бойовий і так далі. Звичайно, коли ми туди приїхали... Ти сприймала як звичайний концерт, можна так, сказати. Так, так. Тому що була молода і зелена. Але я не підозрювала. Так, да. Тобто я коли туди приїхала, вже так. Там було трішечки і сумно, і навіть трішечки такий страх. Але все ж таки ти бачиш, ти розумієш, що ти повинен дати емоцію яку? Радості, щастя, передати її цим людям і наповнити їх духом бойовим. Але не потрібно показувати свій якийсь там переляк, який нікому там не потрібен. Ні, звичайно, є розуміння того, куди ти їдеш. Не на прогулянку і не на море. Хоча на море ми теж виїжджали. Коли останнього разу ви виступали перед бійцями? Так. Коли це було? Останній раз? Останній концерт. Останній раз це було до карантину, оце да. Всіх COVID-19. Угу. Ось, в кінці другого місяця. Так, так. Напевно, зараз у вас також були якісь плани поїхати, так? Звичайно. До хлопців, і багато цих планів наразі переклалося на найкращі часи, так? Що було заплановано, цікаво? Да. Були заплановані, звичайно, поїздки. У нас така специфіка якби, нашої організації, так що ми не можемо так от зібратись просто. Хочемо завтра з Дашою, ми поїхати в АТО. Звичайно, такого не можна. Є певні вказівки, документи, тоді ми їдемо. Куди вже ми їдемо, це вже вирішує командування в Києві. Я так розумію, що цю таємницю, куди ви їдете, насправді ви не можете... фактично, ми буває таке, от ми не завжди ми буває навіть за добу можемо дізнатися взагалі, куди ми. І не тільки ми, наш начальник може дізнатися. Тобто в армії такі бувають зненацькі якісь нові дні. От, але якби вже всі звиклись зібратися за 2 години, це не є проблема. Ну, скажімо так. Хлопцям так точно, дівчатам там, мабуть, трошки важче, правда? Ще, да. Ось. Але насправді вже до цього звикаєш, да, і в будь-якому випадку я вам скажу, я ніколи не їхав на схід, так от, і ніколи там не те, що не боявся, а може воно вже надоїло там уже, може воно не потрібне. Насправді це не так. Мало того, коли ми там виступаємо, дуже часто там присутні і місцеве населення, що немало важливо. Тобто, якби основа, ми йдемо до військових, але там є місцеве населення, яке 6 років тому, повірте мені, воно зовсім по-іншому ставилося до всього того, що відбувається. Не хочу зараз цю тему, але ви розумієте, що я маю на увазі. Тому і це приємно. Люди підходять, дякують, вони чують українську мову. Деякі, можливо, навіть вперше. Таке теж буває. От. І вони себе відчувають тим, що вони потрібні. Що і в Чернігові їх пам'ятають, приїжджають, дарують їм позитивні емоції. От. Іван, ми почули твою пісню. Все ж таки хочеться зараз перейти до Дар'ї. Вона нам подарує іншу композицію. Так. Даш, що це буде? Можеш сказати? Що за композицію ти нам подаруєш? Це пісня про рідну землю, про нашу Україну. У вас сьогодні в Києві
патріотичний настрій, патріотичні пісні, наскільки я зрозуміла. Ну, так? Ні, вона весела, ні? Про весну, про літо, про зиму, ну, про пори року і так далі. З вашого дозволу, я хотів би трішки про цю пісню, яку я заспівав. Чому я вирішив її заспівати сьогодні? Бо цю пісню написали наші чернігівці, наші земляки. Хто? Ігор і Олег Слобецький. Ага. Це два брати. От вони, і Олег класний дуже поет, Ігор дуже достойний композитор і співак. Я думаю, його багато хто знає ще ні. Тому я хотів би йому подякувати за цю пісню. Він навіть її жодного разу. Я думаю, він зараз дивиться наш ефір, да, і думаю, чує дивиться, свої коментарі приємно. З приводу цієї, да, пісні. Я йому сьогодні дзвонив, спитав дозволу, він каже, співай. Ну добре, якщо отримав добро, так, можна то співати. Можна співати. Даш, зараз я хочу почути все ж таки твою композицію. Ми будемо підтанцювати, ну, обіцяю, якщо пісню. Звичайно. Промінь сонця зігріває і в коханні нас кружляє. Ходить пісня берегами і широкими полями. Радуйся, радуйся, земле ти моя, бо попрощалася люта зима. Весь у квітах і в любові наш чудовий край. Радуйся, радуйся, земле, і співай. По землі гуляє, все навколо розквітає, і радіють наші люди, обцвіла весна. Сад вишневий, спів пташиний, наша рідна батьківщина в літню пору оживає і з теплом нас всіх вітає. Радуйся, радуйся, земле ти моя, бо попрощалася люта зима. Весь у квітах чудовий край. Радуйся, радуйся, земле, і співай. Радуйся, радуйся, земле ти моя, бо прощалася люта зима. Весь у квітах і в любові наш чудовий край. Радуйся, радуйся, земле, і співай. Радуйся, радуйся, земле, ти моя, бо попрощалася люта зима. Весь у квітах і в любові наш чудовий край. Радуйся, радуйся, земле, і співай. Дар'я Заводун подарувала заводну нам пісню. Класно. Слухай, так. Даш, а коли ви виходите на сцену, наприклад, якийсь такий концерт, не будемо казати, що це в зоні АТО, просто концерт, там, наприклад, на сцені міського палацу культури, ви часто даєте там концерти, так? Так. Треба виходити, настрій, ну, поганий, скажімо, так, і будемо говорити правду, не завжди він є, звичайно, гарний, правда? Буває, так. Як себе змусити, просто змусити вийти на сцену, посміхатися і дарувати тепло і любов, і ніжність глядачу? Я вам так скажу, коли ти виходиш на сцену, в тебе нічого не болить вже. А, в тебе тобто... ніяких поганих настроїв. Тобто, коли кажуть, сцена лікує, це 100% правда, так? Так. Я б сказав, що знаєте, коли я не вмію плавати,
от я в селі виріс, і знаєте, як там навчали плавати? Тебе просто беруть з лодки і викидають. Кидають да, воду, так? І тут роби, що хочеш. Якщо випливеш. Тобто, якщо ти вийшов на сцену, то бери мікрофон і співай. І співай. А тим більше, якщо люди прийшли в залі, то тобі просто нікуди вже діватися, грубо так кажучи. Ну, ще ж різна буває публіка, яка реагує так емоційно. Таке теж буває. Це має місце, має місце такі, такі моменти абсолютно по складності. Але тут вже більш твій професіоналізм грає роль, тому що, ну, який би не був глядач, ти все одно повинен зробити так, щоб він посміхнувся та хоч раз тобі зробив коли, так. Коли Дар'я Заводин починає співати, то аплодують чоловіча половина залу точно починає щось там у них в душі починають відчувати. Ось. Ну, а жінки вже за ними теж підтягуються. Даш, ти взагалі з музичної родини, наскільки ми знаємо, так? Так. У тебе мама займалася музикою. Займається. І займається викладач, зараз. Так. Тобто тобі було легше, напевно, піти до музичного училища і навчатися. А мама поштовхом була таким, так, певним? Ну, я вам скажу так, що я почала займатися музикою з 4 років. Ще у садочку я почала співати. Я люблю ці розповіді, коли кажуть, та я співав ще от коли ходив в садочок, там, розумієш? Ні, ну, тут вже така історія, бо мама в мене вже працювала в музичній школі, і коли вона не знала, що я співаю, що я вмію це робити, їй розповіли у садочку, що ваша дитина заспіває. Я права, все починалося. Да, ми її хочемо взяти на концерти. І вона вирішила тоді вже мене потрохи забирати в музичну школу, водити на якісь заняття. Я і так там виросла, можна сказати. Ходила на всі, які можна, танці, малювання, англійська, театральний кружок. Я... Навчатися в школі ти встигала чи ні? Чи тільки так, гурток у тебе був так, пріоритет? Взагалі вдома була тільки ночі. Ніч, я спала і робила домашні завдання. Все. Ну, як робила? Іноді списувала в школі, правда? Ну, без цього нікуди. Без цього так не обійшлось. Але так, я постійно була в одній школі і їхала в іншу зразу. Угу. Івана, хто у тебе був таким поштовхом своєрідним? Ви знаєте, у мене взагалі в родині так повелось. Там, мабуть, у нас в Україні нема такої родини, де б хтось не співав, хтось не грав, або там чи на якомусь інструменті. Ну, ти знаєш, у нас співають всі тому, за столом. Ну, в принципі, так, якась гулянка, от, всі вже добрі, так, тоді співаємо. Співають всі, ні, ну співають всі. Тобто люди, в принципі, багато хто гарно співає, до речі. Інколи навіть людина не здогадується, що вона дійсно гарно співає. Ось, просто їй чітко... ніхто не каже, напевно. Ну, да, або вона просто мало ще випила. Таке теж буває. Ось, я просто пам'ятаю своє дитинство, і мені мама колискові співала, мені бабуся співала колискові, причому абсолютно різні. І навіть такі колискові дуже серйозні, я б сказав. Угу. Ну, різні пісні. Тобто я жив дійсно. У мене професійно музикою ніхто не займався в родині, але завжди була пісня, і просто була ця музичність, знаєте, неважливо ж закінчувати інститути або консерваторії, щоб бути дійсно музичною людиною. Так от, задатки. А яку освіту ти маєш? Ось, я в Ніжні навчався. В Ніжні навчався. Спочатку був училище культури і мистецтв Заньковецької. Це я ще коли був дуже молодий і красивий, як то кажуть. Зараз просто красивий. Так, я тільки хотіла про це сказати, просто зірвав. Так, ну це такий прикол. Багато кому відомий. З бородою. Учили училище, а потім університет. Теж в Ніжині. Не захотів нікуди їхати. Все там, всі знайомі, все. От я 8 років в Ніжині навчався. Взагалі, навіщо кудись їхати? Так, тут точно. Краще. Взагалі, навіщо? Я баяніст, я на баяні займався, в хорі співав. Ну, як і Даша теж в хорі співала. На баяні, але ми навчимо, бо буває, коли їдемо в АТО, то буває, нема світла. Да, нема світла, але це треба хлопцям грати. Берем баян, дівчата співають, я граю. І головне, що баян завжди все виходить. Немає світла, немає електроенергії, не біда. А капела буде акапела, буде і є баян. Буде головне виконати задачу, і щоб люди підійшли, потім сказали. Дякую. Так, у нас тут хлопці кажуть, баяна у нас немає, але пісню все ж таки ми попрохаємо виконати. Давай, чекаємо. Так, цю пісню, звичайно, для всіх жінок, для всіх дівчат. Я її дуже люблю. Пісня називається «Лиш тебе одну люблю». Чудово.
Десь на краю неба зустрів я тебе і відкрив свої очі у сні, що живе. Так ніжно, так близько, кохані уста, знайшов свою долю, знайшов тебе я, лиш тебе одну люблю, лиш тебе одну чекаю, лиш тобою я живу, лиш тебе одну кохаю, лиш з тобою розділю світлі дні, темні ночі, лиш тебе кохаю я, лиш тебе одну я хочу, десь дуже далеко твій погляд сумний, а я кричу серцем, я тільки твій. От бачиш, на світі міняється все, хоч я не змінився, і ти знаєш все. Лиш тебе одну люблю, лиш тебе одну чекаю, лиш тобою я живу, лиш тебе одну кохаю, лиш з тобою розумію світлі дні і темні ночі, лиш тебе кохаю я, лиш тебе одну я хочу. Кохання вам всім щирого, кохання вам справжнього, кохання на все життя. Лиш тебе одну люблю, лиш тебе одну чекаю, лиш тобою я живу, лиш тебе одну кохаю, лиш з тобою розділю світлі дні, темні ночі, лиш тебе кохаю я, лиш тебе одну я хочу. Лиш з тобою розділю світлі дні, темні ночі, лиш тебе кохаю я, лиш тебе одну я хочу. Кохайте і будьте коханими. Чудова пісня. Щодо кохання, Іван, живе кохання в серці? Звичайно. У людини має жити кохання. Якщо кохання в серці нема, то людина перетворюється в такий, знаєте, це вже щось таке напівживе. Це не справжнє. Кохання – це те, що заради чого ми живемо. І взагалі, нікому ж не секрет, на любові, на коханні тримається цей всесвіт, мабуть, не лише планета Земля. Дружина в тебе є? Поки, я ще, не, поки ще немає. Поки ще немає? Але, звичайно, буде. Тобто, ми, у дівчат є шанс? Ми працюємо в цьому напрямку. А, ти працюєш в цьому напрямку? Тобто, зустрічаєшся? Звичайно, звичайно. Угу. Я сказав, кохання має завжди бути. Рекламу таку дати, знаєш, на вечірні, звертайтеся. Широковідомий у вузьких колах, знаєте, як кажу. Так. Скажи мені, будь ласка, ти прийшла до військово-музичного центру, наскільки я знаю, ти ще навчалася в університеті, так? В музичному училищі. На другому курсі? Так. Молода зелена дівчинка прийшла до вас. Ти вже був там, напевно, так? Ну, така вже зелена, я б сказав, але молода так точно. Як сприйняли ви її?
Ви знаєте, в творчих людей, музиканти... От я чому і запитую, у творчих людей завжди насторогою дивляться. От у нас... ще одна прийшла, тут зірка. Ну, це не те, що я рекламую, кажу, що ми, у нас такий класний колектив, але так і дійсно є. У нас настільки, знаєте, от, у нас немає випадкових людей. Я це відчув на собі, і кожен з нас, і не лише з вокалістів, я маю на увазі, це і оркестр, і балетна група. У нас немає випадкових людей в плані того, що... якщо людина вона от приходить сюди до нас на роботу, так і я в свій час, там буквально проходить рік-півтора, і я себе вже відчуваю, це як моя родина. Угу. Це не пусті слова, я це кажу щиро і відверто, тому що дійсно приходиш на роботу завжди, це... Давай так, знаєте, ти з задоволеннями йдеш на роботу. Однозначно. Знаєте, як кажуть, людина, яка ходить задоволення на роботу, вона вже щаслива. Угу. Так. А потім додому так кажемо. Ну, Іван розказав, так, що це родина, для нього це родина. Так. А ваш військово-музичний центр, для тебе це родина чи ні? Звичайно. Я взагалі, вам можу сказати, я там ще з перших кроків, можна так сказати. Тому що ще коли не було військово-музичного центру, мій татко служив тільки на срочній службі, то ми жили з матусею там, з ним у кімнаті одні разом з усіма солдатами і так далі. Вона, можна сказати, народилась, так? Так. Майже у нас і мене навіть з маличку називали дочь полка. Я там усіх знала, і мене знали, напевне, з такого. Тобто... Ти на одній сцені часто співпрацюєш з Мариною Гончаренко. Так. А для тебе це дійсно зірка? Звичайно. Для мене вона була завжди з маличку прикладом, з якого я намагалася щось взяти для себе з вокальної техніки, навіть з вигляду просто як картинки. Тому вона як хрещена мама, можна сказати. Можна і так сказати, так. Я її дуже люблю. Вона для нас як для Зіброва Хрещатих, знаєте? Він для його хрещений батько, а вона для нас. Так, ну, в гарному сенсі. Гончаренко, звичайно, Марину, ми всі знаємо. Ми всі любимо це. Оцими словами ми зараз передали привіт Марині Гончаренко. Сказали ще раз про те, що ми її дуже любимо. На жаль, у нас дуже мало часу залишається, а ще у Дар'ї є одна композиція, яку вона зараз приготується і заспіває нам. А я з нашими глядачами прощаюсь, скажу вам, на все вам добре, бережіть себе і залишайтеся вдома. Дідуна ріка гуляє і цвітуть сади, там весна серця вічає раз і назавжди. Сонце в лозах винограду, а кохання в водоспаду в сонячнім краю. Музика лунає дивної краси, щиру пісню свого краю ти мені даси. Хай слова ідуть від серця і вино рікою лється в сонячнім краю.
красива та весна, де відшукати пару, підкаже нам вона. Пимо все прийме пари, радіють небо і земля, яка красива пара, пара ти і я. Пимо все прийме пари, яка красива та весна, де відшукати пару, підкаже нам вона. Пимо